Сьогодні, 13 вересня, на сесії міської ради привітали кращих спортсменів та тренерів Кременчука. До Дня фізичної культури і спорту України їм вручили низку відзнак і подяк. Почесний знак за заслуги перед містом отримав бронзовий призер Олімпіади 2024 року Жан Беленюк, а також срібний призер Паралімпійських ігор Володимир Пономаренко. Подякою міського голови нагородили чемпіона Паралімпійських ігор Олександра Ярового. Почесну грамоту виконкому міської ради отримали Тетяна Рагозіна, Віктор Полівара та Наталія Крамаренко. Продовжуємо відзначати наших спортсменів, людей, завдяки яким гімн України лунає на змаганнях найвищого рівня на світовому масштабі і завдяки яким дійсно підіймається наш прапор маленької спортивної перемоги все частіше і частіше. Я говорив сьогодні про те, що саме з таких маленьких перемог, спортивних перемог, створюється велика майбутня наша перемога нашої держави, нашої України і кожного з нас. Я сам виступаю з 2017 року за місто Кременчук, за Полтавську область. Для мене це велика честь. Десь цю область мені були зроблені всі умови для гідної підготовки, що саме дало мені змогу вибрати за цей край і золоту нагороду Олімпійського на Олімпійських іграх і зараз привезти бронзу. Роль тренера в перемогах спортсмена неоціненна. Адже саме наставник – це та людина, яка завжди підтримає, умотивує та не дасть упасти духом. Тому сьогодні подяками міського голови вшанували тренерів і педагогів наших спортсменів. А саме Юрія Щипця, Геннадія Іваняна, Олега Сазонова, Анатолія Коханевича, Дмитра Панчеліна та Андрія Голівця. Дуже приємно, коли звучить український гімн, да, десь там золота медаль. Піднімається прапор, це дає натхнення, сили дає, і що, щоб європейські країни і інші країни розуміли, що є така держава Україна. Дуже вдячний меру Віталію Олексійовичу і взагалі депутатам міської ради дуже багато робити. І я вважаю, що ще немало спортзалів, майданчиків ми зробимо в місті Кременчуці, взагалі ваших дружніх команд. Окрім відзнак та подяк, керівникам спортивних секцій, вихованці яких показали високі результати на змаганнях світового рівня, вручили сертифікати на суму по 500 тисяч гривень як додаткову матеріальну допомогу спортивним закладам. А саме це відділення греко-римської боротьби, велосипедного спорту та легкої атлетики. Після урочистостей депутатський корпус перейшов до розгляду та затвердження питань порядку денного. А саме тих, що стосуються освіти, фінансів, землекористування і, а вже ж, допомоги Збройним силам України. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.